26 квітня у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла родина, парафіяльна спільнота і громада міста попрощалися із новітніми героями України Андрієм Матесом та Володимиром Савкою. Чин похорону звершив єпископ-помічник Львівської архідіецезії Едвард Кава у співслужінні із настоятелем гарнізонного храму отцем Тарасом Михальчуком і отцем Юзефом Куцом, військовими капеланами і священниками із парафії Львова. Ми знаємо, що в цьому стражданні, в цьому бою, в цій смерті наших захисників, наших героїв Андрія, Володимира, яких сьогодні віддаємо Божому милосердю, Бог дає нам надію. Ця смерть не буде марною. Ця смерть тих двох захисників, тих двох героїв принесе свій плід. І сьогодні помолимося за них, коли віддаємо їх Божому милосердю, коли молимося, щоб Господь прийняв їх до радості вічного світла, щоб вони перебували там, де прагнули бути ціле своє життя, за що віддали своє життя. Андрій Матес служив прикордонником. До того брав участь у громадському житті винників, молився у санктуарії Матері Божої Винниківської. Володимир Савка боровся із російськими окупантами в лавах 63-ї окремої механізованої бригади Корпусу резерву Збройних сил України. Поховали героїв на Личаківському цвинтарі.